4,5 мільйона доларів американського боргу заплатить колишній мер Нью-Йорка Майкл Блумберг за Паризькою кліматичною угодою. Про це він сам заявив в інтерв'ю каналу CBS. Мільярдер вирішив покрити фінансові скорочення американського уряду на клімат з власного фонду. Блумберг висловив сподівання, що Дональд Трамп таки змінить свою думку і США знову приєднається до цієї угоди. Країни, які ратифікували документ, мають скорочувати шкідливі викиди та інвестувати у відновлювані джерела енергії.